Російська авіація активізувалася. Прикривають постійні штурми фортець Донеччини. Саме там зосереджені основні наступальні потуги окупантів, відзначають у Генеральному штабі. Традиційно найгарячіше біля Бахмута. Загарбники атакують зі сходу та півдня, а також намагаються тиснути з північних околиць міста. Українські оборонці, зокрема воїни десантно-штурмових військ, утримують позиції та завзято нищать ворога. Той перекидає резерви з мобілізованих та найманців. Також тривають штурми Вугледара та Мар'їнки, але без суттєвих успіхів. Маніакальні атаки росіяни супроводжують масованими артилерійськими ударами, зокрема з забороненими фосфорними та запальними боєприпасами. Однак російські пропагандисти продовжують розповідати, як звитяжно окупанти знищили український військовий склад. Щоправда, замість уявного складу повністю вигоріло декілька десятків гектарів українського лісу. Або як свічка запалала чергова багатоповерхівка разом з її мирними мешканцями. Або комусь пропалило шкіру, внутрішні органи чи отруїло легені. Уряд уже готуватиме держслужбовців для Криму. Кабінет міністрів планує зайнятися кадровим резервом, щоб люди були готові працювати негайно після звільнення півострова від загарбників, заявила міністерка з питань реінтеграції окупованих територій Ірина Верещук. За її словами, йдеться про освітян, правоохоронців, працівників юстиції та інших службовців. Їх підготовку обговорювали на міжвідомчій нараді з фахівцями щодо деокупації Криму. А відомства невдовзі отримують доручення про підготовку резервів. Міністр наголосила, що реінтеграція півострова має низку особливостей, які необхідно враховувати. Зокрема, значну чисельність населення та тривалий період окупації. Російський посіпака та стукач Олександр Таліпов допомагає окупантам переслідувати проукраїнських кримчан. Для цього менше 2 тижнів тому він завів спеціальний телеграм-канал «Севастополь СМЕРШ». Там публікує персональні дані жителів міста, які у соцмережах підтримують Україну та засуджують російські воєнні злочини. Лише за останній тиждень окупаційні силовики за наводкою Таліпова схопили 2 жителів Севастополя, звинувативши в буцімто публічній демонстрації нацистської символіки. Ймовірно, саме так росіяни сприймають вишиванки чи синьо-жовті стрічки. А сам Таліпов неабияк тішиться, що бранців змушують вибачатися на тлі триколора та мармизи російського ватажка Владіміра Путіна. Раніше саме за доносом Олександра Таліпова покарали гостей весілля у Бахчисараї, бо там лунала червона калина. Він же погрожував школярці, вивезеній з Херсона, яка відмовлялася вставати під російський гімн. Разом з тим, стукач відомий відверто дискримінаційними закидами щодо кримсько-татарського народу та виправданням геноциду корінного народу. За це дістав підозру від української прокуратури за розпалювання міжнаціональної ворожнечі. Як і годиться російському посіпаці, Таліпов виправдовує воєнні злочини та регулярно світиться з допомогою для російських окупантів. Українці висловили солідарність з народом Туреччини. До посольства республіки у Києві звідусіль несли квіти та дитячі іграшки. Так, люди співчувають турецькому народові, який днями пережив найруйнівнішу природну катастрофу століття. Більше 14 тисяч турків загинули внаслідок 2 потужних землетрусів. Звичайно, що було б краще приходити на більш радісні події, але тут ми хочемо підтримати, як то виразити хоча б якось, що українці співчувають. Весь український народ співчуває великому горю турецькому народу. Але я хотів би сказати, що ми не тільки співчуваємо великому горю турецькому народу, але ми в захваті від турецького народу, від його культури, від його духовності, які він несе всьому світу. І ми вивчали його культуру, ми цікавилися духовними речами, надбанням турецького народу, який надихає і продовжує надихати багато націй світу.
Вшанувати пам'ять жертв трагедії у Туреччині прийшов лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв та представники азербайджанської громади. Мы живем в Украине, мы украинские азербайджанцы. И мы хорошо знаем, что в Украине живут крымские татары. Это самый родной народ для Турции. Но кроме них не надо забывать, что в Украине живет большая диаспора азербайджанцев. И поэтому это наша общая трагедия. Турция для нас, наше родное государство, живет родной народ. И то, что все происходит в Турции в эти последние дни, мы это сильно переживаем. Это наша же боль. До людей, які прийшли висловити свою солідарність, вийшов посол Турецької Республіки в Україні Ягмур Ахмед Гюльдере. Він також подякував Україні за допомогу. Нагадаю, що наша держава відправила 87 рятувальників на допомогу Туреччині у розборі завалів та пошуку постраждалих людей, які ще можуть бути під ними. Дуже дякую за солідарність. Валерій Чкалов та Ніколай Ватутін на смітнику історії. Пам'ятники радянському військовому льотчику та червоному генералу прибрали з середмістя Києва. Перед тим рішенням Міністерства культури та інформполітики їх виключили з Державного реєстру нерухомих пам'яток України. Мінкульт вказав столичній владі, що пам'ятники можна демонтувати та перенести. З київських вулиць фігури Валерія Чкалова та Ніколая Ватутіна відправляться до музею авіації імені Антонова. Зазначу, що Чкалов – радянський льотчик, а Ватутін – воєначальник. Він починав з придушення українського опору та знищення повстанців Холодного Яру. Однак найбільш відомий невдалим командуванням, яке призводило до величезних втрат у його військах. До слова, монумент Ватутіну був розташований просто над його могилою в урядовому кварталі.